Привіт вам, шановні друзі, а також підписники. Мене звати Ростислав, і напевно, що вас заінтригувала назва цього відео. Насправді, ми зняли даний ролик близько 3 місяців тому, ми його виклали на YouTube, але я вирішив зробити деякі ремарочки, переробити даний ролик і зробити цілковитий дубляж українською мовою. Але чому даний відеоролик наскільки важливий? Тому що Стів Кафман – це чоловік, який володіє 17 мовами, ну і він допоможе вам вивчити англійську. Пан Стів Кафман народився в Канаді, в англомовному середовищі. Протягом багатьох років він працював канадським дипломатом. Не впевнений точно, чи то посол, чи консул Канади в якійсь державі. Крім того, він є президент міжнародної компанії. Але насправді, друзі, нас це мало цікавить. Нас цікавить те, що він є засновник онлайн-системи з вивчення іноземних мов. До 17 років пан Кафман володів лише однією мовою. Наразі, як ми згадували раніше, він володіє 17 мовами, враховуючи українську. Мені з моїм колегою вдалося зустрітися з паном Кафманом у Львові, коли він вишліфовував свою українську мову. Ми взяли насправді в нього досить цікаве інтерв'ю, і воно допоможе вам зрозуміти, від чого залежить успіх володіння будь-якої іноземної мови. Тому поїхали! Спершу я хотів б сказати, що для мене це радість бачити вас тут, в Україні, у Львові. Так, для мене це взаємна радість. Мені відомо, що ви вивчаєте безліч мов, майже 17, чи не так? І українська теж не є винятком. Я хотів би запитати вас щодо процесу вивчення іноземних мов. Що вас найбільше мотивує? Ну, це може бути будь-що. Справді, це може бути будь-що. Це може бути культура чи історія. Це може бути хтось, кого я знаю, приміром, друг. Або ж, наприклад, відносно румунської мови, мені слід було поїхати туди по справах. Отже, я собі сказав, я спробую вивчити румунську мову. Щодо української, то я спостерігав за подіями, які відбувалися в Східній Україні. Дивився українське телебачення в інтернеті. Ну і помітив, що я можу розуміти російську, але з українською не все так просто. Тому я промовив собі, я повинен вивчити українську. Однак важливим є факт, що як тільки я почав вивчення мови, якою б ця мова не була, якою б мотивація не була, воно надає тобі наснаги. Чим більше ти вивчаєш цю мову, тим цікавішою вона для тебе стає. Ти набагато більше зможеш розуміти та читати. Вона стає для тебе набагато захоплюючішою. Чому більшість людей зазнають краху відносно вивчення лише однієї іноземної мови? Дуже, дуже гарне запитання. Думаю, що, можливо, від цього залежить багато речей. Перш за все, це те, що багато людей не є впевненими. Вони не думають, що вони можуть вивчити іноземну мову. Звичайно, якщо ти ніколи цього не робив, тоді ти й не віриш, що ти можеш це зробити. Перша мова, яку я вивчав, допоки не навчився вільно нею володіти, була французька. Ну, коли я підкорив її, коли я переконав себе, що я змінився, коли я перевтілився в особу, яка може розмовляти іншою мовою, тоді я зрозумів, що я можу це зробити. Ось в чому суть. Якщо ти вилізеш нагору лише раз, тоді ти віриш, що можеш також піднятися і на інші вершини. Якщо ти ніколи не вилазив нагору, тоді ти слабо впевнений в цьому. Отже, гадаю, що це перша річ. Інша річ полягає в тому, що, будучи учнем, тобі потрібно приймати невизначеності. Ти не розумітимеш багато, ти не запам'ятовуватимеш, ти шукатимеш слова, ти думатимеш, що виглядаєш бовдуром. Ти повинен змиритися з усіма цими речами. Скажімо, багато дорослих людей не є в захваті від такого почуття. Вони думають, я розумний в своїй рідній мові, тому я не хочу виглядати бовдуром в іноземній мові. Проте слід цього позбутися. Я дуже часто отримую одне запитання на своєму каналі в YouTube. Який основний секрет щодо вивчення іноземних мов? Якщо б вам потрібно було б коротко відповісти, головний секрет, що скажете? Робіть те, що вам найбільше до вподоби. Тому що, якщо ви робите те, від чого в захопленні, приміром, якщо вам подобається музика, подобаються телевізійні серіали чи читання, словом, якщо ви робите те, що вам до вподоби, ви будете продовжувати це робити. Щодо вивчення мов, це дуже важливо продовжувати. Тому що, якщо ти зупинишся, тоді не досягнеш своєї мети. Отже, роби те, що тобі до душі, а також урізноманітнюй дещо. Приміром, якщо вам подобається дивитися телевізор, ви можете спробувати читання також.
Тому дещо урізноманітнюйте. Але головно, якщо вам подобається процес, ви досягнете успіху. Ну, останнє запитання щодо української мови. Ви в Україні, ви розмовляєте українською. Що б ви сказали про це? Що ви скажете про українську мову? Які ваші почуття? Але скажіть це, будь ласка, українською. Для мене, так? Вивчення української мови – це був дуже гарний досвід. Скажімо так. Я багато, скажімо, послухав, читав, вивчав вдома, так? Але зараз, коли я приїхав там в Львів, і я жиє, мешкаю, так, в українській мовній середовищі, так? Це дуже добре почуття, і я, скажімо, я розумію, що я можу спілкуватися, я можу розуміти, це дуже, дуже для мене, це, how would you say it, Задоволення. Це я читаю книги, я був в книгарні на купі, і аудіокниги. Це зараз, коли ми, скажімо, працюємо, це я можу насолоджуватися. І я знаю, що треба подорожувати. Ну, гарно, дякую. Маленькі побажання. Що ви побажаєте всім, хто хоче вивчити, наприклад, англійську мову? Яке у вас ваше побажання? Всім, хто хоче, або якась порада, можливо. Порада. Ну, треба так і я. На мене. Я люблю, наприклад, чути українську мову. Особливо, скажімо, певні люди, так? Це треба шукати речі, як вам подобається, так? І там, якщо там тебе буде, скажімо, якщо тебе буде приємно, ну, ви будете продовжувати. Це дуже-дуже, це не є праця, це задоволення, насолода. Задоволення, так. Дуже вдячно. Окей, дякую.